Якими подіями завершуємо інформаційний тиждень, дізнаєтеся за мить в ефірі «Харківські звісті», а у студії Аліна Курмашева. Мої вітання. І на початку коротко про головне. У Київському районі у дитсадку, що має назву «Аліса», поповнення 24 маленьких вихованців. Для малюків створені всі умови для розваг, відпочинку та навчання. В Україні хочуть впровадити ковідну амністію, але вона не буде анонімною та все ж лише за покупку сертифікату людини притягуватимуть до кримінальної відповідальності. 13 листопада біля стадіону «Металіст» на кілька годин буде обмежено рух транспорту. Це пов'язано із проведенням футбольного матчу. Харківська міська рада буде відкритою, а її робота максимально прозорою. Про це заявив харківський міський голова у своїй публікації «Звернення до громади Харкова». Ігор Терехов наполягає, що ним керує один закон – служіння людям, які довірили йому керувати містом протягом наступних років. Харківський міський голова Ігор Терехов подякував жителям мегаполісу за довіру та пообіцяв не підвести. Зробив це мер на своїх офіційних сторінках у соцмережах відразу після того, як отримав символи та посвідчення міського голови. Самое большое чувство, которое переполняет меня сегодня, это благодарность харьковчанам, которые 31 октября пришли на избирательные участки и поддержали меня в стремлении вести Харьков к успеху. Спасибо вам. Также я благодарен и тем харьковчанам, которые отдали голоса за других кандидатов. Активная гражданская позиция всех тех, кто пришел на избирательные участки, свидетельствует. Вам не все равно, каким будет Харьков в ближайшие 4 года. Гарантирую, я буду мэром всех харьковчан, независимо от политических и личностных предпочтений. Харьковчане, я знаю, чего вы ждете от городской власти. Это масштабные инфраструктурные проекты, создание рабочих мест с достойной заработной платой, возрождение производства, модернизация транспорта, доступная и качественная медицина, обновление жилищно-коммунального хозяйства, экологическая безопасность и культурное развитие города. Я вас не подведу. Все, что я обещал, все, что вы от меня ждете, мы вместе воплотим в жизнь. Харьковчане, я хочу, чтобы нас всех объединила гордость не только за историю Харькова, за его героев, но и за настоящие города и, главное, за его будущее. В свою чергу на посту мера Ігор Терехов націлений зробити Харків найуспішнішим в Україні, щоб українська перша столиця увійшла в топ найкращих міст світу. І це можна зробити лише спільними зусиллями. Мета харківського голови пише – комфорт у кожному будинку всіх районів міста. Наши с вами встречи будут регулярными. Я доступен для всех, кому нужна помощь. Такой же отдачи я требовал, требую и буду требовать от всех моих соратников. Неприкасаемых в команде нет. С теми, кто не будет справляться с заданным мною темпом преобразований, нам не по пути. С теми, чье качество работы не будет соответствовать моим требованиям и ожиданиям харьковчан, нам не по пути. Харьковский городской совет будет самым открытым, а его деятельность максимально прозрачной. Деньги горожан должны и будут работать в интересах громады Харькова. И поверьте, следить за этим вместе с харьковчанами я буду очень внимательно. Ведь постоянная забота о людях – закон, выше которого ничего нет. А мой девиз и девиз моей команды остается неизменным. Харьков – это круто! В добрий путь. Леся Купилюк та Євген Клочко, Харківські звістя. У Харкова новий мер Ігор Терехов, який керуватиме місту найближчі роки та впроваджуватиме ті проекти, що вже стали помітні жителям. Громадськість, почесні гості Харкова, висловили свою думку стосовно майбутнього міста. Деталі далі.
Ігор Терехов – мер Харкова. Зроблено багато, але попереду роботи ще більше, переконані депутати міськради. Кажуть, команда Харківського міського голови готова до реалізації масштабних проєктів реконструкції міста. Деякі з них були започатковані ще Геннадієм Кернесом, але є й нові, які харків'яни вже вважають обов'язковими до реалізації. Що ж чекає Харків у найближчі роки? Ближайші роки, звісно, чекає життя и развития нашего любимого города. Думаю, задача непростая, но я уверен, что Игорь Александрович это под силу. Верим в него и думаю, он справится. Мы живем в самом комфортном городе на сегодняшний день, поэтому будем улучшать и дальше качество жизни горожан. Ну, мне кажется, что харьковчане по достоинству отдали в первом туре свои голоса, и здесь ни с чем не поспоришь, как бы здесь победа налицо. Как сказал Игорь Александрович во время инаугурационной речи, да, что была взята очень высокая планка, и он взял на себя ношу, миссию, как бы продолжать, поддерживать ее и идти выше, выше и дальше, дальше. Поэтому я уверен в том, что у него все получится, и желаю ему успехов всяческих в этом. И, как он правильно сказал, у него есть замечательная команда, которая ему в этом поможет. Думаю, что все свершится наилучшим образом. Прошедшие выборы и победа Терехова Игоря Александровича для меня не было неожиданностью. Почему? Потому что я знаю Игоря Александровича уже более 20 лет и знаю его деловые качества. Он может работать. И доказал это на протяжении всей своей деятельности. И теперь мы будем не только его поздравлять, а я так понимаю, что все те, кто его поддерживал, актив, его команда, к которой я отношусь, мы должны сделать все возможное, чтобы те предвыборные начертания, предвыборные обещания, значит, их можно выполнить, только имея хорошую команду. Такая команда Игоря Александровича есть. Я считаю, что это однозначно успешный выбор, потому что, как показали последние месяцы, город растет, развивается. И под руководством Игоря Александровича все те векторы, которые заложил в свое время Геннадий Адольфович, они только крепнут, появляются новые идеи. Харьков становится все лучше, все краше. И я уверена, что по многим показателям мы опережаем практически все города Украины. Надеюсь, что так эта тенденция сохранится и впредь. Почему могу говорить об этой с уверенностью? Потому что грамотная, проверенная команда, опытный руководитель, который, безусловно, приведет город к процветанию. Я уверена, что харьковчане свой правильный выбор еще не однажды вспомнят и будут ему рады. Я можу сказати, що Ігор Олександрович Терехов – людина компромісу. І саме такий потрібен місту Харкову. У нас була з ним позитивна зустріч, коли він був виконуючим обов'язки мера. Ми говорили про інвестиції, про економіку. І я впевнений, що як мер він все реалізує у місті Харкові. Город Харков чекає стабільність і стабільне розвиття. Прежде всего, в області соціально-економічних, рішення соціально-економічних питань. Это чистый город, это умный город, это развитая инфраструктура города Харькова. Конечно, во всех этих областях есть хорошее начало, фундамент заложен. Я надеюсь, что новый состав, новый городской голова будет воплощать все эти надежды, ожидания харьковчан. Если говорить об ожиданиях, связанных с избранием нового мэра, который на самом деле для нас не такой уже и новый, то это ожидание, во-первых, продолжение вот тех традиций градоустроения, украшения нашего города с одной стороны. С другой стороны, я думаю, что, будучи человеком молодым, по крайней мере, относительно молодым, человеком с европейским мышлением, человеком много путешествовавшим, видевшим, провевшим много встреч и переговоров с европейскими лидерами, мы будем более динамично развиваться в части развития гражданского общества и других принципов организации европейского общества. Для этого у этого мэра, у Игоря Александровича Терехова, есть все. Поэтому у меня ожидания самые оптимистичные. Я надеюсь, что мы в ближайшие годы еще больше будем гордиться нашим городом. Я желаю, безусловно, успехов вновь избранному мэру. И я думаю, что с поддержкой харьковчан, всех проактивных, всех здравых сил Харькова, мы сможем действительно сделать Харьков лучше, чем он был вчера.
Вітають Ігоря Терехова з складенням присяги харківського міського голови і у письмовій формі. Так, мери українських міст, дипломати, представники міжнародних та громадських організацій, науковці та представники центральної влади надсилають на адресу міського голови повідомлення із теплими словами. Надіслав вітання і голова парламенту. Висока підтримка та довіра виборців покладає на вас значну відповідальність. Маю надію, що під вашим керівництвом Харків успішно розвиватиметься. Життя його мешканців ставатиме якіснішим та безпечнішим. А ви та міська рада ефективно управлятиме містом, дбатиме про належний порядок і покращення добробуту громадян. Нехай ваш професіоналізм, досвід роботи, відповідальність та мудрість допомагатимуть вам у прийнятті ефективних рішень на користь міської громади. Щиро бажаю вам, депутатам, Татському корпусу міської ради та жителям громади, мирного неба над головою, процвітання та добробуту. Її називали «Мрійники», та вона стала вже восьмою у цій дитячій установі. У Київському районі у дитсадку, що має назву «Аліса», поповнення 24 маленьких вихованців. Сьогодні наш Ігор Безкровний на власні очі побачив, які умови створили для малюків. У малюків із молодшої групи дитячого садочку номер 108 «Аліса», що у Київському районі, напружений графік. До обіднього сну потрібно зробити багато. Вдосталь награтися, подивитися улюблені мультфільми та підкріпитися. Діти, а зараз нас обід. Усім смачного! Треба покушати і треба чайну піти. Вкусний супчик? Так. Да. А вот в тебе не вирости большие, вот такие, как папа. А что деткам нужно кушать, чтобы большими быть? Он рассказывает. Все. Все подряд? Мороженое, пирожное тоже? Нет, это будет на закус. Ця група дітей – новачки у дитячому садочку. Цю групу відкрили нещодавно. Її назвали «Мрійники». Вона стала вже восьмою у цій дитячій установі. Родина дошкільного навчального закладу збільшилася. На 24 дитини в нас відкрилася нова дошкільна група для дітей віком від 3 до 4 років. В цій групі створені всі необхідні умови для того, щоб діти розвивалися, росли щасливими, навчалися дружити, пізнавали світ, дізнавали щось нове. Створені і закуплені нові меблі, і ігрові куточки. Тому для всебічного розвитку дитини створені всі умови. Слова щирої подяки хотілося б висловити харківському міському голові Ігорю Терехову за те, що в такий непростий для нашої країни час освіта залишається пріоритетом. І щорічно в нашому дитячому садочку відкриваються групи. Відтепер у закладі освіти виховується 171 дитина, додає Людмила Москвиченко. Цей дитячий садочок відновив свою роботу після тривалої перерви у 2016 році. Та за останні 5 років він обзавівся не тільки новими вихованцями і приємною традицією. Завдяки голові адміністрації Київського району Харківської міської ради Нелі Васильівні Казанжиєвій в нас започаткована така традиція, що коли відкривається нова група, на подвір'ї висаджується ялинка. І тому наше подвір'я збагачено на даний момент вже на 8 ялинок. У нас завдяки цій традиції кожна група має свою ялинку, нею опікуються, і на даний час їх вже 8 у нас. Маю надію, що ця традиція буде продовжена, і наша родина буде ставати все більше і більше. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. За повір'ям, навіть після розтину її косою стала цілою. До неї приходять, щоб отримати прозріння та стати на правильний шлях. Сьогодні харків'яни та жителі Слобожанщини шанують узарянську ікону Божої Матері. Всі подробиці про церковне свято дивіться далі. Її
вважають головною святинею та покровителькою Харкова та всієї Слобожанщини. Це одна з шанованих у православній церкві чудотворна ікона Богородиці – Озерянська ікона Божої Матері. 12 листопада за новим стилем усі православні шанують святу. За переказами, її образ був явлений наприкінці 16 століття біля села Озеряни, що неподалік від Марефи, селянину, який косив траву і ненароком розсік образ Божої Матері косою навпіл. Усвідомивши, що його вчинок хай і ненавмисний, він підняв обидві половини ікони, з благословінням помістив у себе вдома в кутку, запалив перед ними свічку, а вранці знайшов цілу ікону. Залишився лише тонкий слід від розсічення. Згодом на місці знаходження ікони виникла обитель, де і була вміщена ікона, яка згодом явила багато чудес. Знаєте, як в кожному слові є своя якась семантика. Да? Якщо ми говоримо об озерянській іконі, то тут корінь зір, зріння, да? Озаріння. Да? Тобто щось, вот, щоб і в тих молитвах, які посвящені Пресвятой Богородице, Акафісті, богослужение, которое Озерянской иконе посвящено, очень много говорится о прозрении души человеческой, да, потому что очень часто человек блуждает в потемках, не зная, куда повернуть ему свой путь, вот, как ему, куда ему направить свои стопы. Вот, мы очень много просим и Богородицы, и святых о каких-то житейских нуждах, да, об исцелении, о здоровье, особенно в это время. Вот, но, конечно, очень важно человеку искать вот, прежде всего духовного чего-то, да, искать своего пути, который Богом ему дан. Поэтому мне кажется, что вот Озерянская икона, вот мы особенно в молитвах, да, если обратить внимание на то, как молитвы составлены, то вот акцент вот на поиске вот этого духовного пути, на духовном прозрении человека. Хочется пожелать прежде всего здоровья. Здоровья и духовного, и телесного, чтобы Господь молитвами Пресвятой Богородицы помог преодолевать духовные и телесные немощи и помог в восстановлении веры. Потому что когда человек даже болеет, находится в тяжелом состоянии, в каком-то вот таком вот скрутном положении, кто кажет, да, вот, то все равно он, если имеет веру и надежду, он имеет силы встать и идти дальше. Если же человек начинает унывать и отчаиваться, тогда совсем тяжело. Поэтому я хочу пожелать веры, надежды, любви и молитвенного покрова Пресвятой Богородицы ради иконы Озерянской. С праздником! Ігор Безкровний та Олег Синицький, Харківські Звістя. Повна вакцинація або обсервація для українців Європа залишається відкритою. Щоправда, кожна з країн має певні вимоги до українських мандрівників і осіб, які планують відвідати їх країну. В яких країнах відчинені кордони і де визнають всі українські вакцини, дивіться у наступному матеріалі. Європейський Союз видалив Україну із зеленого списку країн для відвідування, все у зв'язку з пандемією коронавірусу. Відповідне рішення Рада ЄС ухвалила цього тижня. Після розгляду відповідно до рекомендацій про поступове скасування тимчасових обмежень на несуттєві поїздки до ЄС, Рада оновила список країн особливих адміністративних регіонів та інших утворень та територіальних властей, для яких слід зняти обмеження на поїздки. Зокрема, зі списку було виключено Сінгапур та Україну. Це не шкодить можливості держав-членів скасувати тимчасові обмеження на несуттєві поїздки до ЄС для повністю вакцинованих мандрівників. Тому ряд країн Європи вже скасували обмеження і залишаються відчиненими для українців. Наразі в цьому списку їх більше 10, серед них Кіпр, Австрія, Бельгія, Естонія, Хорватія, Нідерланди, Чехія, Данія, Франція, Швеція. Щоправда, у кожної є свої вимоги до українських мандрівників. Не легше подорожувати тим українцям, які мають ковід-сертифікат про повний курс імунізації. Згодиться вакцинація Pfizer-ом, AstraZeneca. Наприклад, Австрія визнає усі вакцини від COVID-19, які використовує Україна. А ось якщо невакциновані українці хочуть потрапити до Польщі, то їм доведеться відсидіти 10 днів на самоізоляції у разі наявності негативного ПЛР-тесту тиждень. Станом на сьогодні вже більш як третина країн ЄС зберегла можливість для подорожей українців. Таким чином, ми уникаємо ситуації тотального локдауну, з яким зіткнулися у 2020 році.
А вже починаючи з 15 листопада, також Іспанія дозволить в'їзд до країни з туристичною метою лише тим українцям, які пройшли повний курс вакцинації. Визнаються всі вакцини, які офіційно використовуються в Україні. Леся Копилюк та Євген Клочко, Харківські звістя. Рівень захворюваності на коронавірус у місті Харкові потроху йде на спад. Одужавших більше, ніж захворівших, та й кількість людей, які потребують стаціонарної медичної допомоги, дещо зменшили за останні дні. А от рівень вакцинації залишається відносно стабільним, бажаючих зробити щеплення не меншає. Тенденція, коли одужавших від COVID-19 щодня більше, ніж захворілих, у Харкові спостерігається ось вже як кілька днів. І це свідчить про позитивну динаміку, зазначають фахівці. До того, що і до міських медзакладів госпіталізують дещо менше хворих, ніж раніше. За минулу добу – 74. В результаті чого знизився відсоток заповненості ліжок для коронавірусних пацієнтів. Він складає 73. Загалом же у стаціонарах міста на лікуванні зараз знаходиться 1126 людей. З них в реанімаціях 85, на апаратах ШВЛ – 49. І це також менше, ніж було ще минулого тижня. В той же час, відмічає віце-мер Світлана Горбунова-Рубан, ще майже 24 тисячі харків'ян, хворіючи на легку форму ковід, знаходяться вдома на амбулаторному лікуванні. Тому, каже, не варто втрачати пильність та дотримуватися карантинних правил. Те, що ми знижуємось, ну це закон епідеміології. Перехворіла основна маса людей, які повинні були перехворіти. Ми почали трошки знижувати кількість тих людей, які хворіють. І все ж таки вакцинація робить своє діло, це по-перше. По-друге, своє діло зробили канікули, які були подовжені, це по-друге. Будемо триматися далі, сподіваємось, що ця тенденція не порушиться. Слава Богу, трошки легше, але ще не зовсім легко. Ще багато людей хворіє. Кожен повинен себе захищати, кожен повинен думати про вакцинацію, якщо вони ще її не зробили, і кожен одягати маску і оберігати своїх близьких людей. Віце-мер констатує, у Харкові, як і раніше, працюють медичні бригади у 34 пунктах вакцинації у міських поліклініках, центрах щеплень, ринках і ТРЦ. Тож радить кожному, хто ще не зробив щеплення проти коронавірусу, зробити це, знайти час та обрати найближчий пункт вакцинації. В індустріальному районі територіальний центр, вулиця 12 квітня, 8, Німишлянський район, вулиця Богдана Хмельницького, 10А, теж територіальний центр, в Новобаварському районі амбулаторія на вулиці Даватарів, 7, це філія нашої третьої лікарні, на території торгівельних центрів Україна, Дафі, Авіаплаза, Караван, епіцентр на проспекті Гагаріна, ринках, центральний ринок, кінний ринок, термінал метро Холодна Гора, метро Індустрія, реальна, ринок ХТЗ і ринок солі. Я хочу сказати, що вже кількість людей, які побажали провакцинуватися на цих наших пунктах, особисто на ринку, вона збільшується. Тож рівень імунізації проти COVID-19 залишається стабільним. У Харкові вже вакцинувалися 607 дітей віком від 12 років. І ще щодоби проводиться близько 7,5 тисяч вакцинацій серед дорослого населення. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті. В Україні визначилися з умовами ковідної амністії. По-перше, вона не буде анонімною, а по-друге, людей не притягуватимуть до кримінальної відповідальності. Але це правило стосується не всіх, кого воно стосується. Дивіться далі. Ті, хто отримав підроблений ковід-сертифікат і хоче зробити справжнє щеплення, має таку нагоду, але за певною умовою. У Міністерстві внутрішніх справ пояснили, як в Україні триватиме ковідна амністія. Є чимало людей, які зараз в заручниках у фейкових ковід-сертифікатів. Можливо, у таких людей і виникла думка щепитися, але тепер бояться це зробити через можливу кримінальну відповідальність. Для таких є гарна новина. Підготовка до кримінального проступку, зокрема, лише саме замовлення сертифікату, але без його використання, не тягне за собою кримінальної відповідальності. Це свого роду кримінальна амністія, про яку можна прочитати у статті 14 ККУ. А ще розглядають можливість ковідної амністії і для тих, хто купив та використовував сертифікат. Міністерство охорони здоров'я направило свої пропозиції до Міністерств внутрішніх справ та юстиції.
Людина, яка купила та використовувала фейковий сертифікат, має прийти до свого сімейного лікаря, повідомити про підроблений сертифікат та повідомити, де його взяли. Громадянину зроблять щеплення, а сімейний лікар повідомить до Нацполіції про контакти того, хто виписав підроблений документ, щоб далі справа розглядалася в суді. Загалом цьогоріч відкрили близько 1200 проваджень щодо підроблених ковід-сертифікатів та негативних ПЛР-тестів. Також вже винесли обвинувальні вироки двом лікарям, що займалися виготовленням фейкових документів. Що ж до громадян, то 60 українців за використання липи отримали штрафи. Яна Читинина та Євген Клочко, Харківські Звістя. А от щодо ж реальних ковід-сертифікатів, то їх незабаром зможуть отримати більше людей, адже документи видаватимуть ще декільком категоріям. В Україні з'явиться два нових типи ковід-сертифікатів – дитячі про вакцинацію та тих, хто одужав. Про це заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Строк дії документа для одужавших – 90 діб з моменту встановлення діагнозу, плюс 15 діб лікування. Сертифікат одужання – документ в електронній формі, що підтверджує одужання людини від COVID-19. Наразі функціонал проходить останню стадію бета-тестування. Документ зможуть отримати ті, кому лікар встановив діагноз та вніс його до електронної системи охорони здоров'я. Люди, які хворіли на COVID-19 не більше 105 днів з моменту запуску функціоналу, можуть отримати сертифікат. Що ж до дитячого ковід-сертифікату? Його можна згенерувати, якщо батьки внесли в дію свідоцтво народження дитини, а підліток отримав принаймні одну дозу вакцини. До речі, з додатку «Дія» ще й прибрали одну функцію. Тепер там неможливо видалити сертифікат. Яна Щитиніна та Євген Клочко, Харківські Звістя. У Харкові з візитом побувала народний депутат України Наталія Королевська. Нардеп відвідала об'єднання «Комунар», побувала у ЦНАПі Київського району міста і зустрілася з жінками-лідерами Харківщини. Об'єднання «Комунар» – одне з успішних підприємств України, яке спеціалізується на випуску систем управління ракет-носіїв та космічних об'єктів. Народний депутат Наталія Королевська зазначає, саме такі виробництва і доводять – Україна в світі може бути конкурентно спроможною. Втім, нардеп переконана, навіть такі успішні підприємства потребують підтримки з боку держави, прийняття правильних і виважених рішень. Срочно принять антикризисную программу, которая бы состояла из двух блоков. Это субсидирование и льготная компенсация для промышленных, для экономического сектора и субсидирование и льготная поддержка для людей. Потому что пережить такую тарифную политику, которая выводит сегодня украинский экономический сегмент из конкурентного рынка как внутри страны, так и за ее пределами, это может носить очень глобальные последствия. Підтримки, за словами Наталії Королевської, сьогодні потребують і пересічні українці, особливо щодо оплати житлово-комунальних послуг. Бо вважає, що нова процедура оформлення субсидій завела чимало людей у борги. Коли ціна газу сьогодні, ціна житлових послуг росте такими катастрофічними темпами, наоборот, людям дать максимально простую форму получения субсидии, максимально людям дать в этом поддержку, помощь, чтобы была компенсация от субсидий, и человек оставшуюся сумму мог уже сам оплатить. Тогда будет и платежная дисциплина, тогда будет и мотивация, да и возможность, тогда будет жить в теплой квартире. Зустрілась Наталія Королевська із активом Харківщини – Національної платформи «Жінки за мир», де представниці громадськості та депутати різних рівнів обговорили всі нагальні питання і шляхи їх вирішення. Анжела Сушко, Віктор Настрячов, Харківські Звісті. Біля стадіону «Металіст» буде обмежено рух транспорту завтра, 13 листопада. Це пов'язано з проведенням футбольного матчу «Металіст» Прикарпаття. Як повідомили у департаменті інфраструктури, рух транспорту в провулку Власівському по вулиці Храмова, а також по вулиці Плеханівській на ділянці від вулиць Молочного до Державінської буде заборонений з 16 до 20 години. У зв'язку з цим у той же час змінить свій маршрут автобус номер 260. Він буде організований через прилеглі вулиці, а саме провулок Старомосковський, вулиця Броненосця Потьомкін, площа Захисників України, проспект Московський, вулиця Польова, вулиця Плеханівська і далі по маршруту. Якою буде погода на вихідні, коли чекати снігу? Це питання кожного ранку постає у всіх перед виходом з дому. Наступний матеріал відповість на ці питання.
Згідно з прогнозом синоптиків, найближчими днями вночі в країні буде морозно – від 0 до 2 градусів тепла вночі. І лише на півдні нічна температура буде трохи вищою. Вдень стопчики термометрів показуватимуть у середньому – плюс 6, плюс 8 градусів. За даними Харківського гідрометцентру, у суботу та неділю у місті очікується плюсова температура. 13 листопада, у суботу. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі близько 0 градусів, вдень 6-8 тепла. 14 листопада, у неділю. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 морозу, вдень 4-9 градусів тепла. Проте вже 15 листопада, у понеділок, очікується невеликий сніг у східній частині країни. Зокрема, у Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях сніг ітиме вночі і вдень. Щодо температури повітря, то у Харкові на понеділок синоптики прогнозують близько 5 з плюсом. 15 листопада, понеділок. Хмарно з проясненнями. Без істотних опадів. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 морозу. Вдень 0-5 тепла. Крім того, синоптики говорять про те, що температура повітря значно опускатиметься вже у другій половині листопада. До кінця останнього місяця осені в північних регіонах передбачається похолодання до мінус 10 градусів. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Таким видався на події тиждень, що минає. На цьому в мене вся інформація. Я дякую за увагу, бажаю гарних вихідних. До побачення.